Анатолій Печоний за кермом швидкої більше 40 років. Щодня 3-4 виклики по місту, іще 2 по області. Іноді спрацювати оперативно заважають інші водії, не надають дорогу. Пан Анатолій каже, за останній час таких порушників побільшало. І сирена не допомагає, і мігалки. Один не бачить, музику слухає, другий спеціально. Спереді йде, набирає скорость, ну, пропускати не пропускає. Водій пожежно-рятувальної частини Сергій Старчевський зауважив, їхні машини навпаки стали пропускати частіше. Пов'язує це із оновленням спецавтопарку. Нові автомобілі, вони більші по габаритах. І звуковий сигнал в них сильніший. Тобто водії цю машину бачать здалека. Кожна хвилина затримки впливає на результат, каже пан Сергій. За 2-3 хвилини ми можемо врятувати чиєсь життя. Я не говорю, що там, щоб там потушити квартиру або що-небудь. Я говорю просто за життя людини, яку ми можемо за 2-3 хвилини винести з надзвичайної ситуації. Як водії Дніпра реагують на машини оперативних служб, перевіряли патрульні у рамках профілактичної акції. Разом із каретою швидкої рушили з фестивального причалу до вулиці Калинової. По ходу поліція зупиняла порушників. Я бачу, що він ззаді їде. Я під'їхав ближче туди, і я вже і себе повернув вправо, я би бампером зацепив передню машину. Юрій Іванович, але ви бачили, що транспортні засоби, які стояли справа від вас, почали перестраюватись в крайній правий ряд. Ви бачили це? Ви повинні слідкувати за дорожньою обстановкою. Усе зауваження, наступного разу будьте, будь ласка, трошки уважніше. Взагалі катастрофа у нас, безпредельна дорога. І побільше би таких було б мероприємств, мені здається, що було б ліпше, було б повага культури між водіями взагалі не существує. Особливо у нас в Дніпропетровську. Подібні заходи поліція проводить двічі на рік. За правилами дорожнього руху усі водії зобов'язані забезпечувати безперешкодний проїзд спеціальному транспорту з увімкненим синім маячком та спецсигналом. У разі порушення передбачена адміністративна відповідальність і штраф у розмірі 510 гривень. Є деякі водії, які сьогодні нам казали, що вони не чули, тому що була увімкнена музика. Ще раз нагадую, що всі водії без винятку під час руху керування транспортного засобу повинні слідкувати за дорожньою обстановкою, вчасно реагувати на її зміни, бути уважним, пильним. Георгій Марков, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.